спільній заяві за результатами саміту європейські лідери жорстко засудили агресію з боку Збройних сил Російської Федерації, яка почалася ще з березня 2014 року, і порушення незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Саме тому я порушив в рамках нашої зустрічі питання про розгортання операції Євросоюзу в рамках спільної політики безпеки і оборони, яка сприятиме створенню належних безпекових умов для виконання мінських домовленостей. І ми закликаємо держави-члени Євросоюзу допомогти нам в реалізації цієї ініціативи.